Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошу вас до шведського Старсунда, де триває у нас перший етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні до вашої уваги індивідуальна гонка у чоловіків на марафонську дистанцію 20 кілометрів. Ну і нагадаю, що квота української команди складається з 5 учасників. 6 спортсменів у нас присутня зараз у Естерсунді. І сьогодні Дмитро Підручний пропускає цю гонку. Не його це дисципліна, не його гонка, але все гаразд, не хвилюйтеся. Ніякої травми, ніякого ушкодження у Дмитра Підручного немає. Він просто пропускає гонки для того, щоб якомога краще підготуватися вже до наступних перегонів, які ще будуть тут на цьому етапі у Естерсунді, зокрема до спринтерської гонки, яка вже буде у суботу. На кого серед українців ми звертатимемо свою увагу сьогодні? Це Олександр Жирний, Сергій Семенов, Артем Прима, Віталій Кільчицький і Володимир Сімаков. Ну, стартує протокол до вашої уваги. Давайте швиденько розпочнемо і звернемо свою увагу на головних лідерів. А, до речі, лідери у нас якраз у першому стартовому десятку, ну і там далі вже по несхідній. Андрій Расторгуєв під першим номером, латвійський відомий біатлоніст, сьогодні розпочинатиме цю гонку. Далі четвертий номер Домінік Віндіш, який запам'ятався багатьом своїм суперфінішем у протиборстві із Антоном Шипульним, коли вдалося вибрати бронзову нагороду для італійської команди у змішаній естафеті. Міхал Шлезінгер під п'ятим номером, представник чеської команди, яка несподівано опинилася за межею п'єдесталу пошани, тому що достатньо міцний квартет має чеська команда у змішаній естафеті, але тим не менш завал на стрільбі Вероніки Віткові призвів якраз до такого негативного результату. Але, до речі, сьогодні на кого б я радив звернути свою увагу, це на чехів і шведів. Команди, які, не можна сказати, є провідними у чоловічому біатлоні, але тим не менш це якраз їхня дисципліна, індивідуальна гонка. Далеко не завжди за швидкістю можуть представники цих країн сперечатися із лідерами, але за рахунок вміння розподіляти сили на усю 20-кілометрову дистанцію, ну і плюс насамперед вдала робота на вогневих рубежах, сьогодні може допомогти ось таким, скажімо так, другорядним біатлонним націям. Ну, зокрема, і сподіваємося, що українська команда себе проявить. А сьомий номер у Євгенія Гаранічева, восьмий у Фредеріка Лінстрема. На Лінстрема також звертаю увагу, тому що шведська команда тут хороші результати продемонструвала і у супермісті, і у змішаній естафеті. І я переконаний, що сьогодні шведи Лінстрем і Стенерсон насамперед братимуть участь у боротьбі, як мінімум, за місця у топ-десятку. Якщо все буде гаразд насамперед із стрільбою. Оскільки Естерсунд є дуже непередбаченим біатлонним місцем, і багато що залежить від того, кому і як пощастить щодо приходу на вогневий рубіж і погоди на ньому. Симон Шамп під дев'ятим номером, німецький біатлоніст, який пропустив недільні гонки. Десятий номер Мартен Фуркат, який на ваших екранах щойно промайнув. Мартен Фуркат, який виграв великий кришталевий глобус і малий кришталевий глобус в індивідуальній гонці, повернувши собі якраз звання найкращого біатлоніста у цій дисципліні. Нагадаю, що 2 роки тому Сергій Семенов мав малий кришталевий глобус якраз в індивідуальній гонці. А далі 12 номер Домінік Ландертінгер, 15 Йоханнес Бьо, 16 Сімон Едер, 19 Бенджамін Вегер, 20 Кентен Фійон Майє, 22 Натан Сміт, 23 Ондржей Моравець, 25 король біатлону Уле Айнар Бьордален, 26 Арт Пайфер, ну а далі кучно, до речі, розташувалися українці. 31 Олександр Жирний, 32 Сергій Семенов, 34 Артем Прима, і далі Антон Шипулін, 35-й, 36-й Сімон Фуркат. Такою щільною групою йтимуть спортсмени, які, сподіваємося, претендуватимуть на високі місця. 43-й Торстен Стенерсен, 45-й Ерік Лесер, 60-й наш Віталій Кільчицький, який дуже прогресував в останні кілька сезонів. Зокрема, у Кенмері, до речі, мав найкращий результат в одній з контрольних гонок. І особисто я сьогодні дуже сподіваюся на те, що Віталій Кільчицький зуміє знову ж таки переписати свій персонал бест, а можливо вперше в кар'єрі піднятися навіть до десятки найсильніших на етапі Кубка світу. 61 номер Ярослав Соукуп, призер Олімпійських ігор у Сочі. 62 Даніель Мезотіч, 69 Єспер Нелін, 70 Генрік Лабелун, 74-й Дмитрій Малишко, 76-й Жан-Гійом Беатрікс, 88-й Володимир Сімаков, 91-й Пепе Фемлінг, 94-й Флоріан Граф, ну і, напевне,
список претендентів замикає молодий французький біатлоніст Фабієн Клот, який під 103-м номером вийде на трасу. А, до речі, зверніть увагу, що Андрій Растергоєв, в принципі, під незручним першим стартовим номером сьогодні вийшов на трасу, але напередодні білоруська Юркевич зуміла з першого номера піднятися в підсумку на п'єдестал пошани, завоювавши бронзову медаль вперше в своїй кар'єрі, увійшовши до топ-трійки на етапі Кубка світу. Ну там до того навіть влучання в топ-десятку не було. І ось так вдалося вистрілити білоруській спортсменці Дар'я Юркевич, вікова вже 29-річна спортсменка, яка зуміла досягти свого найкращого результату тут, в Естерсунді. А перемогу, до речі, здобула Лаура Дельмайр, яка мала третій стартовий номер, тому не звертайте уваги на номери, а потрібно дивитися безпосередньо на трасу, хто як матиме перевагу. До речі, потрібно звернути увагу, що перші номери теоретично повинні мати перевагу, тому що наприкінці попередньої гонки розбита вже була траса. Юлія Журавок, яка мала 93-й стартовий номер, напередодні зізнавалася, що дуже важко почувала себе на останніх двох колах. На морально-вольових проходила дистанцію на останніх 5 кілометрах цієї гонки, але, звичайно ж, намагання увійти до десятки найсильніших додавало мотивації. Не вдалося, щоправда, увійти до десятки. 11 місце посіла Юлія Журавок, але в будь-якому випадку це персонал бест для молодої української спортсменки, яка, сподіваюся, робить лише перші кроки на етапах Кубка світу, і прогрес буде у цих результатах. І сподіваємося, вже у цьому сезоні вдасться переписати свій персонал бест. Міхал Шлезінгер на ваших екранах. Шлезінгер і Мараєць брали участь у змішаній естафеті. Там чеська команда, ще раз повторюся, не претендувала на п'єдестал пошани вже після першого етапу, де Вероніка Віткова не зуміла подолати свій етап без штрафних кіл. Ну і підсумку чеська команда боролася лише за топ-6. Слідом за Міхалом Шлезінгером виходить представник німецького біатлону на трасу. Під шостим номером стартує сьогодні Бенедікт Доль. Доль у попередньому сезоні пропускав кілька етапів і на тимчасовій основі був у складі команди. Далеко не завжди вдавалося Бенедікту Долю якомога краще себе проявити і увійти до основної команди. Є зараз градація, є перехід від одного покоління до іншого. Закінчило свою кар'єру кілька відомих біатлоністів, зокрема, минулоріч останні гонки провів Андреас Бірбахер. Ну, ось молоді спортсмени підходять, і нова генерація готується зараз у німецької команди. А саме номер Євгеній Гаранічев вийшов на трасу. Євгеній Гаранічев, який у попередньому сезоні вважався другим номером команди, слідом за Антоном Шипульним, але в кількох гонках Євгеній Гаранчев продемонстрував непогані результати. І Гаранчев, як на мене, насправді біатлоніст, від якого можна чекати у будь-якій гонці високих результатів. Високих результатів насамперед потрібно чекати в індивідуальній гонці від шведа Фредеріка Лінстрема, який щойно вирушив на трасу. Ще раз повторюся, що Вольган Піхлер повернувся до шведської команди, працює із цими біатлоністами і поставив собі таку стратегічну мету підготувати команду, яка може поборотися за медалі в індивідуальній гонці і в естафетній гонці вже на Олімпійських іграх. І шведи, до речі, тут в Естерсунді на своїй домашній арені виглядають дуже непогано. Сімон Шемп на ваших екранах. Сімон Шемп, який буде одним із головних претендентів на великий кришталевий глобус, який намагатиметься кинути перчатку боротьби Мартену Фуркаду, який, до речі, стартує одразу за Сімоном Шемпом. Сімон Шемп розглядається як один з трьох біатлоністів. Іншими двома є Йоханнес Бьо і Антон Шипулін. Це найближчий почет теперішнього короля біатлону Мартена Фуркада, який щойно вирушив на трасу. Два роки тому Мартен Фуркад тут в індивідуальній гонці встановив свій антирекорд. Якщо не зраджує мені пам'ять, 81-ту позицію, здається, посів Мартен Фуркад. Ну, далеко за очковою зоною, в будь-якому випадку, далеко навіть за 60-кою насильніше був Мартен Фуркад. Сьогодні Мартен Фуркад розглядається як один із фаворитів, хоча
Сам француз зізнавався, що це не його улюблена дисципліна. Швиденько зараз давайте підемо на 3 хвилини реклами і повернемося на найцікавіше вже на першому національному. Ну що ж, повертаємося до шведського Естерсунда, де у нас розпочалася індивідуальна гонка у чоловіків. Немає ще на трасі українських представників. Нагадаю, що перший з них буде Олександр Жирний, який має 31-й стартовий номер. А тим часом перший стартовий номер приходить на вогневий рубіж. А ним є латвієць Андрій Растергуєв. У Растергуєва хороші результати були на етапах Кубка IBU. Вигравав, зокрема, спринтерські гонки там латвійський біатлоніст. Але на етапах Кубка світу ніяк не може Андрій Растергуєв реалізувати свій потенціал. Індивідуальна гонка – це не зовсім його, так би мовити, дисципліна, але в будь-якому випадку ця дисципліна є надзвичайно непередбаченою, і тут забігати наперед і робити якісь прогнози – справа невдячна. Вже, як бачимо, одна штрафна хвилина є у пасиві Андрія Растергуєва. А швиденько кілька слів скажемо про те, як розвиваються події на першому колі. Хто є найшвидшим? Домінік Віндіш. Найкраща швидкість на розгоні продемонстрував на позначці 2,8 кілометри. Бенедікт Доль однією секундою йому поступався, і третім був Міхал Шлезінгер. А Максим Цвітков, який зараз на вогневому рубежі, був лише шостим, поступаючись 2,7 секунди. Але при цьому, до речі, Цвітков випередив Андрія Растергуєва вже на останній частині першого кола і 2 секунди привіз йому безпосередньо перед вогневим рубежем. Зараз у Цвіткова також одна штрафна хвилина у пасиві. Закриває останню мішень Максим Цвітков, незадоволено хитнув головою, розуміючи, що ось ця хвилина буде важким тягарем на його результаті. Мартен Фуркат на розгоні 10 секунд привіз Домініку Віндішу. Ну ось, якщо інші біатлоністи дуже щільно йдуть, то Мартен Фуркат одразу пішов у відрив. Між ним і найближчим представником його королівського почету Домініком Віндішем 10,5 секунди. А далі одразу 6 спортсменів, які йдуть в інтервалі 3 секунд. Ерлен Бьонтегар зараз із Норвегії, до речі, вклинувся в цю боротьбу на другій позиції. Норвезький біатлоніст. 5 секунд поступився Фуркаду і фактично на рівні дві частини розділив той гандикап, який мав Мартен Фуркат над Домініком Віндішем. А на першому місці зараз Андрій Растергуєв, він 6,5 секунд виграє у Максима Цвіткова після першого вогневого рубежу. Ну ось Міхал Шлезінгер, перший представник чеського біатлону, який прийшов на вогневий рубіж, і будемо дивитися за стрільбою досвідченого Шлезінгера. Одна хиба вже є у його пасиві. Дві хиби. Це багато. Домінік Віндіш, до речі, один з найшвидших на першому колі. Також з двома промахами відстрілявся на першому вогневому рубежі. Два промахи сумарно Міхала Шлезінгера. Бенедікт Долі, який випередив, до речі, наприкінці першого кола Домініка Віндіша і Міхала Шлезінгера, зараз на вогневому рубежі. Один промах у Бенедікта Доля, схибив останній патрон. Пригадуйте вчорашню гонку, як Анаїс Бескон до останнього претендувала на золото і лише при виконанні останнього 20-го пострілу схибила, і сказала сама Анаїс Бескон, що, звичайно ж, не було межі її розчаруванню після цього невдалого пострілу. Ну там вже не так техніка, швидше за все, мало значення, як психологія. Пригадуйте, як свого часу сестри Семеренко скільки билися над цим останнім пострілом і далеко не завжди, на жаль, вдавалося потрапити. Євгеній Гранічев першим закриває усі мішені. Першим із 7 біатлоністів, які подолали зараз вогневий рубіж. Ну і зрозуміло, що Євгеній Гранічев стане лідером сьогоднішньої гонки. Перед вогневим рубежем він 6 секунд програвав. Зараз більше 50 секунд везе найближчому супротивнику Євгеній Гранічев. А найближчим є Бенедікт Доль із Німеччини. Йоханнес Бьо на розгоні 4,5 секунди програє Мартену Фуркаду. Це перша контрольна позначка 2,8 кілометри. Сімон Шампі і буквально через 20 секунд Мартен Фуркад на дальньому плані. Вже бачимо володаря жовто-червоного біба-лідера як загального заліку попереднього сезону, так і переможця у цій дисципліні. Ну і фактично паралельно стрілятиме Сімон Шамп і Мартен Фуркад.
Фуркат вигравав у Шампа 10 секунд чистим ходом на першому колі. Точно стріляє Симон Шамп. Симон Шамп повинен випередити Євгенія Гарянчева. Контрольна позначка одразу після виходу з біатлонного стадіону, одразу після стрільбища. 3,1 секунди, але Мартен Фуркат перепише зараз найкращий результат після першого вогневого рубежу, тому що вдалося також закрити усі мішені. Мартен Фуркат перший, Симон Шамп 18 секунд програє зараз. Вже можна говорити живі легенді світового біатлону, яка не знає собі рівних протягом останніх кількох сезонів. Ерлен Бьонтегор з Норвегії прийшов на вогневий рубіж. Бьонтегор, до речі, демонстрував хорошу швидкість. Він був навіть швидшим, аніж Симон Шамп, і другу позицію за швидкістю займав на першому колі, поступаючись лише 8 секундами Мартену Фуркаду. Швидко і точно стріляє Ерлен Бьонтегор. І боротиметься якраз з Симоном Шампом. У Шампа трошки вища була швидкострільність, але тим не менш ті кілька секунд, які вигравав Бьонтегор, вдалося зберегти. І зараз Бьонтегор виграє 2,5 секунди у Симона Шампа після першого вогневого рубежу. Домінік Ландертінгер був 11-м, 20 секунд програвав Мартена Фуркада. Тобто навіть у випадку точної стрільби навряд чи він боротиметься навіть за топ-трійку з Бьонтегором і Шампом. Ну, вже одна хиба є у пасиві в Домініка Ландертінгера. Два промахи. Робить поправку, але дві хвилини вже у пасиві. Закриває останню мішень Домінік Ландертінгер. Нагадаю, що Дар'я Юркевич у попередній жіночій індивідуальній гонці була єдиною спортсменкою, яка зуміла подолати усі чотири вогневі рубежі із нулями. Ну і підсумку, завдяки цьому Дар'я Юркевич, власне, піднялася на п'єдестал пошани. Але сьогодні одразу скажу, що набагато нижчий вітер, менша його швидкість, аніж це було напередодні, і набагато більш очікуваним, так би мовити, є стрільба на вогневому рубежі. Йоханнес Бьо приходить на вогневий рубеж. Ну, але все зрозуміло відносно вчорашнього дня. В принципі, непогані погодні умови, але якщо брати загалом, то Естерсунд якраз вирізняється своєю непередбачуваністю в плані роботи на вогневому рубежі. Йоханнес Бьо програвав лише 3,5 секунди Мартену Фуркаду. Називається на заздрість Симону Едеру Йоханнес Бьо. Напевне, один з найкращих показників в плані швидкострільності демонструє. Ну і при цьому вдалося Йоханнесу Бьо відстрілятися влучно. На п'ятірку відпрацював Йоханнес Бьо. І другу позицію зараз займатиме після першого вогневого рубежу. 5,8 секунди програє лише Йоханнес Бьо. Брендан Грін також щойно на нуль відстрілявся. Шоста позиція у Брендана Гріна. Ну ось, власне, Симон Едер. Промовка. Ну і Едер ідеально стріляє. Нижча була швидкострільність, аніж в Йоханнеса Бьо, але при цьому, вицілюючи кожен патрон, вдалося Симону Едеру впоратися з головним завданням, не пропуститися помилки і не отримати хвилину штрафу. Зараз на даний момент дивлюся у протокол 7 спортсменів, які зуміли на нулі відстрілятися із 14, навіть вже 16 спортсменів, які подолали перший вогновий рубіж. Трохи менше половини, відповідно, відстрілялося точно. Ули Айнар Бьордален, король біатлону. Ну, якщо Мартена Фуркада можна назвати чинним королем біатлону, то Ули Айнар Бьордален – це вічний король біатлону. Людина, яка з року в рік переписує рекорди цього виду спорту, людина, яка в 43 роки залишає собі стільки мотивації, стільки професіоналізму, що може позаздрити будь-хто. Ну, я думаю, додатковий шмат мотивації отримав Ули Айнар Бьордален, враховуючи останні події в його особистому житті. Одруження із королевою біатлону Дар'єю Домричевою, народження дитини 1 жовтня, нагадаю, білоруська спортсменка народила доньку Ксінію.
сказав Олеан Арбердаун, що, звичайно, це впливало на його тренувальну роботу. Далеко не завжди вдавалося витримати той обсяг, який планував. Але з іншого боку, в плані психологічної мотивації, то це дуже серйозне підсилення. І, можливо, воно зуміє нівелювати ті невеличкі проблеми, які теоретично можуть виникнути через невиконану роботу на тренувальних зборах. Десь недовиконано, так буде правильніше сказати. А Бенджамін Вегер. Вегер також відстрілявся на нуль. Вже перший вогневий рубіж нам дає чітке уявлення про те, що сьогодні не буде такого цілковитого завалу на вогневому рубежі, який був у жіночій гонці, де фактично на кожному вогневому рубежі не по одному, а двох, а десятками валилися спортсмени. Ну і підсумку на п'єдесталі пошани опинилося дві спортсменки, які відстрілялися не на нуль. Андрій Расторгуєв. Ми зараз вже на другому вогневому рубежі. Андрій Расторгуєв, нагадаю, мав промах по стрільбі лежачи. І зараз Расторгуєв йде за межами щільної десятки після першого вогневого рубежу. У нього 11-та позиція і відставання хвилину і 25. А тим часом у нас вже стартували Олександр Жирний, Сергій Семенов і Артем Прима. Ліф Нордгрен, до речі, із Сполучених Штатів Америки сьогодні не стартував. А позначка DNS напроти імені американського спортсмена, який сьогодні, як бачимо, не вийшов на цю гонку. Андрій Расторгуєв першим подолав два вогневі рубежі. А поки що лише одна штрафна хвилина у його пасиві, вдалося впоратися зі стійкою. Напередодні, до речі, якраз стійка косила багатьох спортсменок у жіночій гонці. І Максим Цитков зараз намагатиметься боротися з балтійським спортсменом. Вицілює Максим Цитков. Минулоріч в Ангольс Антерсельві мав найкращі результати. Там понеслися росіяни. Кілька непоганих результатів було у лідерів, у Екатерини Юрлової, у Ольги Почефарової, Антона Шипульна, ну і, зокрема, Максим Цитков. Вистріли перед заокеанськими етапами у Прес-Айлі і Кенмарі. Оле Айнар Бердале на ваших кранах. Його величність – король біатлону. Зараз прийшов на перший вогневий рубіж, швиденько по цифрам відставання. Бердал на 10,7 секунди програвав Бердален перед підходом Мартена Фуркадо. Набагато обережніше, ніж Йоханнес Бьо стріляв Оле Айнар Бердален. Зігфрида Маса щойно нам показали колишнього тренера з стрілецької підготовки збірної Франції, який перейшов, нагадаю, цьогоріч до норвезької команди. Зізнавався Оле Айнар Бердален, що чимало дискутують із Зігфридом Мазе, тому що техніка роботи на вогневому рубежі самого Оле Айнара Бердалена абсолютно не подобається Мазе, але при цьому Бердален не прагне що-небудь змінювати. При всій повазі до Зігфрида Мази, вважаючи, що його досвід може допомогти йому самому відчути, як потрібно працювати, ну і відповідно, як потрібно проводити роботу на вогневому рубежі. Такий своєрідний, можна сказати, професійний, фаховий диспут йде між Оле Айнаром Бердаленом і Зігфридом Мази. Кожен має досвід, кожен має свої здобутки, один як тренер, інший як біатлоніст. І, напевне, правда десь посередині, найголовніше, щоб ця співпраця приносила результат. Євгеній Гаранчев завалив стійку, Євгеній Гаранчев три штрафні хвилини зараз піймав, і Мартен Фуркад приходить на другий вогневий рубіж. Мартен Фуркад, який залишається, нагадаю, першим, залишався першим не лише після першого вогневого рубежу, але й на другому колі. Мартен Фуркад також був першим. Йде він зараз по результату Андрія Расторгуєва, але суттєво випереджає латвійця. І вже фактично наздогнав Симона Шемпа, який на 30 секунд раніше вийшов на трасу, аніж, власне,
володар жовто-червоного біболідера. За дові ітерації зараз чекають і Симон Шамп, і Мартен Фуркат. Не розпочинали стрільбу, синхронно вистріли, але синхронно не потрапили. І бачимо, що обидва спортсмени зараз в непотрібний час прийшли на вогневий рубіж. Не пощастило, так би мовити, з моментом власне другої стрільби Мартену Фуркаду і Симону Шампу. І зараз таку заочну перевагу отримали спортсмени, які йшли за спиною. До речі, першим зараз стає Фредрік Лінстрем, який відстрілявся і стрілявся з однієї штрафної хвилини. У Симона Шампа взагалі 4 штрафні хвилини. У Мартена Фуркада в такому контексті можна сказати, що набагато менші проблеми. Лише 2 штрафні хвилини у Мартена Фуркада. Але тим не менш, це також серйозний удар по його перспективах в сьогоднішній гонці. Тим часом є результати наших спортсменів, які зараз перебувають на першому колі. Ну ось, до речі, перший з них підійшов на вогневий рубіж. Олександр Жирний. Давайте переведемо свій погляд на стрільбу нашого Олександра Жирного, який під 31 номером сьогодні змагається. Олександр Жирний зараз працює на лежці. І слідом за ним одразу Сергій Семенов. У Семенова, до речі, був 14-й результат на підході. 16 секунд лише програвав Сергій Семенов. Два промахи в Олександра Жирного. На жаль, один промах у Сергія Семенова, але все ще попереду. Були подібні гонки у виконанні Сергія Семенова, коли також на першому ж вогневому рубежі у нього був промах, але потім збирався. Один з лідерів нашої команди і останні 3 вогневі рубежі проходив із нулем. Лукас Хофер, а слідом за ним, нагадає, Артем Прима. Зараз у нас у Олександра Жирного 32-й результат, нагадає, 2 штрафні хвилини в українця. І у Сергія Семенова 18-й результат після першого вогневого рубежу. Лукас Хофер. І чекаємо зараз на Артема Прима, який також повинен з'явитися у нас на вогневому рубежі. Лукас Хофер стріляє точно. І ось на дальньому плані Артем Прима. Переводимо свій погляд зараз на стрільбу українця Артема Прими. Ну і паралельно стріляє, до речі, Йоханнес Бьо. Ай-яй-яй. На жаль, схиба при виконанні останнього пострілу Артем Прима. Ну, на даний момент, як бачимо, жодного українця немає із чистим проходженням 2 вогневих рубежів. У Сергія Семенова і Артема Прими по одному промаху, у Олександра Жирного 2. Артем Прима на підході був 25-м. Антон Шипулін, до речі, стріляв паралельно. Антон Шипулін перед підходом був 3-м, зараз став 2-м, тому що вдалося відстрілятися на 0. Йоханнес Бьо, до речі, я думаю, ви помітили під час стрільби наших спортсменів, стрілявся стоячи Йоханнес Бьо, який очолив зараз цю гонку, ідеально провівши і 2-й вогневий рубіж. Йоханнес Бьо зараз на хвилину і 43 секунди випереджає найближчого суперника, яким є швед Фредрік Лінстрем, після 2-го вогневого рубежу. У Симона Едера, на жаль, також є великі проблеми. Одразу 3 штрафні хвилини у пасиві Симона Едера. 3 штрафні хвилини також у чемпіона світу Брендана Гріна. 2 роки тому дістався цієї вершини канадський спортсмен. Ну ось Йоханнес Бьо, Фредрік Лінстрем і Андрій Расторгуєв. Так виглядає топ-трійка після 2-го вогневого рубежу. Нагадаю, що українці подолали лише 1-й вогневий рубіж. Найкращий серед наших – це Сергій Семенов, який зараз на 20-й позиції перебуває. Хвилину і 24 секунди він програє лідеру Мартену Фуркаду. А далі йде Артем Прима, 26-й, хвилину і 35 секунд відставання. Ну і на 35-й позиції Олександр Жирний, 2 хвилини і 44 секунди відставання українського спортсмена від лідера. До речі, найцікавіше, що зараз Мартен Фуркат після першого вогневого рубежу йде на 1-й позиції. Як ви думаєте, хто на останній, на 36-й? Його рідний брат Симон Фуркат. Фуркадівське обрамлення поточного протоколу. Лоул Бейлі з Сполучених Штатів Америки на ваших екранах.
Рідко, коли американці вистрілюють високими результатами. Лоул Беллі, Ліф Нордгрен. У жіночому біатлоні більше сподівання. Там Сюзан Данклі раз по раз, в принципі, входить до очкової зони і дуже часто навіть потрапляє до топ-десятки. Бенджамін Вегер приходить на другий вогневий рубіж. Бенджамін Вегер, який мав хороший результат на стартових двох колах. Лоула Беллі, восьмий результат після другого вогневого рубежу. Вегера зараз ведуть вже по другому результату Лінстрема, тому що Йоханнес Бьо сьогодні демонструє і феноменальну швидкість, і феноменальну влучність. Ну і, власне, швидкострільність також на ідеальному рівні в Йоханнеса Бьо. Ілієв та Анів. Сьогодні дві болгарські надії. У попередньому сезоні стабільно обидва пробувалися через топ-25-ку загального заліку до мас-стартів. Але поки що ні Ілієв, ні Анів, в принципі, на постійній основі за п'єдестал пошани не борються. Андрій Расторгуєв тим часом приходить вже на третій вогневий рубіж. Швидко у нас розгортаються події у гонці. Зараз змінюють один одного спортсмена на вогневих рубежах. Дуже важливий момент, тому що Андрій Расторгуєв, нагадаю, був третім після другого вогневого рубежу. Відміна стрільба Андрія Расторгуєва. Збільшуються зараз надії Андрія Расторгуєва на високе місце. Ще раз повторюся, що Расторгуєв з року в рік вважається одним із прихованих претендентів. Але ніяк на етапах Кубка світу не давалося Андрію Расторгуєву прибитися високо, прибитися на перше місце в особистій гонці. Сьогодні в індивідуальній гонці є хороші перспективи в Андрія Расторгуєва, який має перший стартовий номер, але при цьому зараз йде серед лідерів. І у нас може, до речі, повторитися вчорашня історія, коли перший стартовий номер підніметься навіть на п'єдестал пошани. Ондрій Мараєць. 23-й стартовий номер у нього, зараз другий вогневий рубіж, нуль має на лежці. Ну і паралельно у нас Оле Айнар Бердал, який, як бачимо, хвилину виграв безпосередньо ходом на двох стартових колах. Тому що 23-й номер в Ондржея Мараєця і 25-й в Оле Айнара Бердална. Синхронні проблеми Бердална і Моравіца. Дві незакриті мішені Бердална, дві незакриті мішені в Ондржея Моравіца. І обидва спортсмени зараз боротимуться за місця слідом за топ-п'ятіркою. Арт Пайфер. Арт Пайфер, який вже був на п'єдесталі пошани у цьому сезоні під час змішаної естафети вдалося Пайферу, нагадаю, піднятися на друге місце п'єдесталу пошани. Бенедікт Доль паралельно зі своїм співвітчизником стріляє. Два промахи у Пайфера. Доль стріляє точно. У Доля лише два промахи сумарно після трьох вогневих рубежів. І Бенедікт Доль зараз йде по другому результату, випередивши серйозно Максима Цвіткова. Привізши йому півтори хвилини. Зараз серйозний розрив вже у результатах. Як бачимо, після третього вогневого рубежу Расторгуєв 26 секунд виграє у Доля. Доль везе прірву, везе півтори хвилини Цвіткову. Ну і далі Віндіш, у якого 4 штрафні хвилини, Шлезінгер і Бауле. У кожного з цих спортсменів по 4 штрафні хвилини. Тім Бьорк з Сполучених Штатів Америки на вогневому рубежі. Ми зараз чекаємо українців Жирного, Семенова і Приму на сіці. Ну і плюс чекаємо насамперед Йоханнеса Бьо, який повинен прийти вже на третій вогневий рубіж. Йоханнес Бьо, який зараз залишається лідером. Ну і тут повинен з'явитися у нас і Фредерік Лінстрем.
Фредерік Лінстрем, який йшов на другій позиції, зараз він на підході до стрільби лежачи. Буквально через 20 секунд повинен з'явитися. Юліан Еберхард, швидкий спортсмен, але при цьому постійні перманентні у нього проблеми із роботою на вогновому рубежі. Лише один промах був в Еберхарда, але індивідуальна гонка – це не його, на відміну від Фредеріка Лінстрема. Лише одного разу прокотився Зой розчарування. Лише одну штрафну хвилину спіймав Фредерік Лінстрем. В принципі, з нормальним показником. Дві штрафні хвилини. І з показником, з яким можна теоретично боротися навіть за медалі сьогодні. Йде Фредерік Лінстрем. Він на четвертій позиції, тому що його одразу випередив Мартен Фуркат. У Фурката лише 16 секунд відставання від Андрія Растаргуєва. Фуркат і Доль, до речі, зараз на другій, третій позиції. Сімон Шемп лише 10-й. А Фуркат і Доль мають по дві штрафні хвилини. І зверніть увагу, до речі, на швидкість німця, який безпосередньо на трасі лише 10 секунд програє Мартану Фуркату. Ну а Фуркат Растаргуєва виграє ногами 45 секунд, але в Растаргуєва менша кількість неточних пострілів. І завдяки цьому зараз латвієць на першій позиції. Сергій Семенов стріляє паралельно. Давайте переведемо свій подих зараз на Сергія Семенова, який на дальньому плані працює на 30-й установці. На жаль, повний провал у Сергія Семенова. Одразу 4 штрафні хвилини спіймав українець. Ну і паралельно Олександр Жирний тут розташувався на вогновому рубежі. Звертаю вашу увагу на те, що Сергій Семенов наздогнав Олександра Жирного. Між ними на старті було 30 секунд. Але вдалося Сергію Семенову показати кращу швидкість на стартових двох колах. Але сумарно вже 5 штрафних хвилин і передостаннє місце після другого вогнового рубежу. 31 з 32 спортсменів Сергій Семенов. Нижче лише Домінік Ландер-Тінгар. Це два біатлоніста, які мають після двох вогнових рубежів 5 штрафних хвилин. У Олександра Жирного 25-й показник на даний момент. Йоханнес Бьо! Йоханнес Бьо – потенційний лідер зараз на третьому вогновому рубежі. Точно стріляє Йоханнес Бьо. 3-0 в його активі. Йоханнес Бьо зараз 100% ще залишиться лідером цієї гонки. Хвилиною 54 секунди везе Йоханнес Бьо найближчому своєму конкуренту, яким є Андрій Растаргуєв. Ну, я думаю, ви помітили, що паралельно стріляв Артем Прима. На жаль, в нього ще 2 штрафні хвилини. І Артем Прима таким чином зараз на 24-й позиції. 3 хвилини 55 секунд програючи Йоханнес Бьо. Бьо, Растаргуєв і Фуркат – така топ-трійка. У Ландертінгера повний завал, 8 штрафних хвилин після 3 вогневих рубежів. Ну і зараз у нас буде вже найближчим часом розв'язка на 4-му вогневому рубежі. А давайте швиденько підемо зараз на рекламну паузу, для того, щоб встигнути на найцікавіше. Повертаємося до шведського Остерсунда. На розв'язку цієї гонки Андрій Растаргуєв якраз на останньому вогневому рубежі. Я нагадую вам, що дивимося трансляції біатлону разом із генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. 2 штрафні хвилини у пасиві Андрія Растаргуєва на останній стрільбі, сумарно 3. Не найкращий показник. Ось ці додаткові штрафні хвилини, які він отримав на стрільбі стоячи, звичайно ж, можуть знову ж таки суттєво вдарити по його шансах. Напередодні Іванеса Гінц була в подібній ситуації, але змарнувала нагоду поборотися за п'єдестал пошани, а можливо навіть за перше місце. Уле Анар Бердален тим часом приходить на третій вогневий рубіж. А кілька слів про українця. Віталій Кільчицький
вже у нас на трасі, вже відпрацював на першому гнову рубежі. На жаль, Віталій Кличевський з нулем не зумів пройти його. Дві штрафні хвилини у пасиві у Віталія Кільчицького. І на даний момент Кільчицький після першого гнового рубежу йде на 61-й позиції. Поміркований був темп, нижче, аніж в Олександра Жирного навіть, Віталія Кільчицького на першому колі. Але цілком можливо, що це також біатлонна стратегія, тому що попереду велика дистанція. Улеанер Бердалин стріляє точно. Бердалин зараз на 6-й позиції вже. Бердалин потрохи піднімається, ну і бачимо, що зараз на останньому гнову рубежі Максим Цирковий, паралельно Бенедікт Доль стріляє. Доля проблеми, вже дві штрафні хвилини спіймав Бенедікт Доль. Цвітков вицілює. Але хибить. Вицілює останній патрон Максим Цвітков. Білі розпочинають і білі програють. Напередодні це було у тайбрейку поєдинку за шахову корону між Магнусом Карлсеном і Сергієм Карякіним. І тоді Карякін якраз поступився в першій партії білими, ну а потім і чорними. Власне, програв. І, до речі, вітаю Магнуса Карлсена і його прихильників із тим, що вдалося залишити за собою статус найкращого шахіста світу. Юліан Еберхард зараз на третьому гнову рубежі. У Максима Цвіткова поки що друге місце. Хвилину і 22 секунди Максим Цвітков програє Андрію Растергову за однакою кількості неточних пострілів. Приблизно через 2-3 хвилини ми побачимо Сергія Семенова і Олександра Жирного. Трохи пізніше, власне, і Артема Приму на вогневому рубежі. Хенрік Лабалун. Хенрік Лабалун, який 70-й стартовий номер має зараз на першому вогневому рубежі, вже вийшов у нас на трасу Володимир Сімаков. Це українець, який має найпізніший стартовий номер. Ну і сподіваємося, що йому вдасться, як Юлії Журавок напередодні, яка мала 93-й номер, до останнього тримати інтригу у цій гонці. Мартен Фуркат точно стріляє. Мартен Фуркат зараз претендуватиме на перше місце. Ну і швидше за все, тут навіть ніяких сумнівів не може бути. Мартен Фуркат буде першим, тому що солідна перевага, більше ніж 2 хвилини переваги у Мартена Фуркада над Андрієм Растаргуєвим, якого, власне, підвели 2 промахи. Зараз Фредерік Лінстрем також відстрілявся у нас на останній стійці, але один промах був у Фредеріка Лінстрема. Лінстрем зараз йде по другому результату, але поступиться Андрію Растаргуєву. Програватиме, щоправда, небагато, буквально якусь мить програв Фредерік Лінстрем. І на останньому колі Лінстрем боротиметься з Растаргуєвим. Між ними лише 0,3 секунди на даний момент. Відставання від Мартена Фуркада катастрофічне, яке не подолати за останнє коло. І для Мартена Фуркада, по суті, залишається лише один конкурент зараз на трасі. Це Йоханнес Бьо. Йоханнес Бьо, який має 15-й стартовий номер, ну і приблизно повинен прийти разом з українцями. Із Олександром Жирним, Сергієм Семеновим на вогневий рубіж. І все в руках Йоханнеса Бьо, який у Фуркада на останньому вогневому рубежі вигравав 2 хвилини і 10 секунд. Тобто навіть у випадку 2 промахів Йоханнеса Бьо, а він все одно збереже свою перевагу. Сергій Семенов зараз на вогневому рубежі, трохи пізніше ми побачимо і Олександра Жирного. Тут паралельно Дмитрій Малишко і Ерлан Бьонтегор. Семенов ризикнув, намагався швидко відстрілятися. Але схиба при виконанні останніх 2 пострілів. Сьогодні у Сергія Семенова вже 7 штрафних хвилин. 1 плюс 4 плюс 2. Я зрозуміло, що з такими результатами Сергій Семенов навряд чи сьогодні претендуватиме на високе місце. Шкода, дуже шкода, тому що це якраз його дисципліна. Це там, де конкурентно спроможними є українці. Йоханнес Бьо на останньому гнового рубежі. Це кульмінація цієї гонки. Боротьба за золото.
хвилюється. Дуже хвилюється. Видно, як затрусило Ханаса Бьо. Тут вже і нерви, звичайно ж, гуляють, втрачає дорогоцінні секунди Йоханнес Бьо, але закриває такий мішень. Ну і цікаво у нас буде заруба, до речі, на останньому колі. Програватиме Йоханнес Бьо. Програватиме Мартену Фуркадо, але при цьому є шанси. Артем Прима зараз закінчив свою роботу на вогневому рубежі, так само, як і Олександр Жирний. Подивимося на їхні результати вже при виході з біатлону стадіону. У Артема Прими ще один промах. Артем Прима 26-й, Сергій Семенов 33-й і Олександр Жирний 34-й. У Семенова 7 штрафних хвилин, у Жирного 6 штрафних хвилин. І в Артема Прими 4 штрафні хвилини на даний момент. Симон Едер. Кулеметник Едер, який завалив першу стійку. І завалив останній постріл Симон Едер. Якби не схиби, були б перспективи навіть поборотися за топ-десятку у Симона Едера. Можливо, навіть за квіткову церемонію. Поки що Симон Едер на п'ятій позиції. Але там, в принципі, є за спиною спортсмени, які можуть посперечатися і пободатися із Симоном Едером. 2 хвилини 47 секунд програє Симон Едер. Ну що ж, на даний момент у Фуркада перевага в 16 секунд над Йоханнесом Бьо. Далі величезна прірва, 2 хвилини і 16 секунд Мартен Фуркад виграє в Андрія Растаргуєва. На четвертій позиції Фредерік Лінстрем, тут також заруба очікується у нас за третє місце. Ось, зверніть увагу, якби Симон Едер не схибив, чисте третє місце б мав. А так цей останній постріл може завадити австрійцям поборотися за медалі в сьогоднішній гонці. Тому що зараз потрібно вже нівелювати відставання у 30 секунд над Растаргуєвим і Лінстрьомом. Не складається поки що гонка для українців. А, до речі, на кого ще потрібно звернути свою увагу серед дальніх представників? Ось, от, до речі, один з них – Володимир Чепілін, який після третього вогневого рубежу на даний момент входив до групи лідерів. Чепілін був на шостій позиції, вдалося на нулі стрілятися Володимиру Чепіліну. І дивимося зараз уважно на його результат. Лоуэлл Беллі вже ні про що його результат не говорить, тому що Лоуэлл Беллі сьогодні не буде серед учасників боротьби за призові місця, на відміну від Андрія Растаргуєва, який на усіх парах мчить зараз вже у фінішний створ. Андрій Растаргуєв, який готується до закінчення цієї гонки, останні сотні метрів дистанції, вже приходить на біатлонний стадіон. Андрій Растаргуєв вирулює на фінішну пряму, намагається набирати Андрій Растаргуєв, але я собі уявляю, скільки зараз молочної кислоти в ногах, у стегнах Андрія Растаргуєва, скільки її набралося за 20 кілометрів цієї дистанції. Але тим не менш розуміє Андрій Растаргуєв вагу кожної секунди, викидав навіть черевик вперед для того, щоб ще кілька секунд дорогоцінних, десятків секунд виграти. 3 штрафні хвилини сьогодні у Андрія Растаргуєва. Але при цьому, тим не менш, залишаються перспективи щодо боротьби. Ну, напевно, все ж таки не за п'єдестал пошани, тому що зараз Володимир Чепілін на третій позиції. Чепілін, який зумів на нулі закрити. І Чепілін зараз виграє у Андрія Растаргуєва хвилину і 25 секунд. Втратити таку перевагу на останньому колі, на останніх 4 кілометрах, надзвичайно важко. І ось ця боротьба між Растаргуєвим і Лінстрьомом, яка передбачалася за бронзову нагороду, насправді зараз ведеться за четверте, а можливо навіть за п'яте місце, тому що Бенджамін Вегер щойно відстрілявся, і Бенджамін Вегер вийшов на четверту позицію, випередивши на 4 секунди Растаргуєва і відповідно на 5 секунд Фредеріка Лінстрьома. Ось така неочікувана на даний момент розв'язка, але не будемо забувати ще про його величність короля, про короля біатлону Уле Айнера Бердална, який підходить зараз до четвертого вогневого рубежу. Володимир Симаков зараз, до речі, на останньому вогневому рубежі. Давайте переведемо свій погляд на Володимира Симакова, точніше на першому вогневому рубежі, перепрошую.
Володимир Симаков зараз стріляє. Ну, ось нарешті ми дочекалися українського нуля, вдалося Володимиру Симакову. Тут фінішував у нас Доля, а стріляє тим часом Оле Айнар Бердален. Нам не продемонстрували четверту стрільбу Бердална, він її якраз веде. На дальньому плані ви можете побачити Оле Айнара Бердална. Попереду Торстен Стенерсен, який 2-0 має у своєму активі. Бердален хибить одного разу. Але почекаємо на його результати. Бердален, в принципі, може поборотися за квіткову церемонію сьогодні із Вегером Растаргуєм. І, до речі, Красимір Анів зараз впилявся у цю боротьбу. Красимір Анів, який поточно четверту позицію посідав. Чому посідав? Тому що Бердален щойно його випередив буквально на півтори секунди. І Бердален вже виходить на четверте місце. Анів йде п'ятим, Вегер шостим, Растаргуєм сьомим. Ось така щільна боротьба, але за межами топ-трійки на даний момент після останнього вогневого рубежу. Але побачили ми щойно фініш Мартена Фуркада. Фуркад стає першим. Безсумнівно, найкращим сьогодні був Мартен Фуркад серед тих біатлоністів, які вже закінчили цю гонку. Тут дуже цікаво подивитися, як розгортається у нас боротьба на останньому колі між Фуркадом і Йоханнесом Бьо. Ось Йоханнес Бьо підходить до першої контрольної позначки на останньому колі. 18,8 кілометрів, 24 секунди програє Йоханнес Бьо. Про що це свідчить? Про те, що Йоханнес Бьо почав втрачати. Тому що після останнього вогневого рубежу він програвав лише 16 секунд. І, як бачимо, за першу половину останнього кола вдалося ще 8 секунд накинути до свого гандикапу Мартену Фуркаду. Фредерік Лінстрем. Фредерік Лінстрем зараз на фініші. Фредерік Лінстрем поки що третій. Поки що до приходу Йоханнеса Бьо і Володимира Чепіліна. Ну а там далі і Вегер, Анів та Бердален. Сімон Детьо на останньому вогневому рубежі, але вже видно, що завал. Чотири неточні постріли у Сімона Детьо. І лише один вдалий постріл був у французького біатлоніста. Цікава, дуже цікава боротьба зараз. Можливо, не так у топ-30, тому що да, зараз солідна перевага у Фуркада над Бьо за півтора кілометри до закінчення цієї гонки. І навряд чи Бьо зуміє 25 секунд відіграти. Володимир Чепілін також, в принципі, на безпечній відстані йшов від Йоханнеса Бьо. Чепілін не конкурент Бьо, але при цьому Чепілін мав велику перевагу над Оле Айнаром Бердалном. Хвилину, більш ніж хвилину навіть Чепілін вигравав. Але це вміння справжнього, як я сказав, вічного короля біатлону Оле Айнара Бердална додавати тоді, коли вже шансів, здавалося б, немає. До речі, напередодні Дар'я Юркевич також втрачала на останньому колі. І зараз цікаво подивитися на цю заочну боротьбу. Хвилина з гаком – це велика часова відстань між Чепіліном і Бердалном. Але, тим не менш, не поспішає ставити крапку якраз у цій боротьбі, тому що, як мені видається, є теоретичні шанси у Бердална зачепитися за третє місце і поборотися з Чепіліном. Хоча там, в принципі, є ще й інші претенденти, зокрема Антон Шипулін, який на даний момент йде на другій позиції після третього вогневого рубежу. Зараз він підійде до останнього вогневого рубежу. Йоханнес Бьо зараз приходить на фініш. Йоханнес Бьо йде вже по результату Андрія Растаргуєва. Не зумів він таки впоратися на останньому колі з Мартеном Фуркадом. Але срібну нагороду сьогодні може мати Йоханнес Бьо. Але все буде залежати від Антона Шипуліна, який зараз прийде на третій вогневий рубіж. Сергій Семенов зараз стріляє, але черговий завал у Сергія Семенова, на жаль, ще 4 штрафні хвилини. Ще 4 штрафні хвилини у Сергія Семенова. Сумарно сьогодні 11 штрафних хвилин. Повний розвал у стрільбі стоячи.
З 10 патронів 8 у молоко. Ось Антон Шипулін, ось він кульмінаційний момент боротьби за п'єдестал пошани. Скільки там, 21 гонку, здається, вже Росія без п'єдесталу пошани. Два промахи у пасиві Шипуліна. Йому є за що реабілітовуватися за провальний фініш змішаної естафети, коли накинулися на нього російські вболівальники, а за те, що дав можливість себе виправити Домініку Віндішу. Три штрафні хвилини у Антона Шипуліна – це дуже багато. Дуже багато для того, щоб боротися за високі місця. Сергій Семенов після 11 штрафних хвилин на 4 вогневих рубежах зараз лише на 31-й позиції. Артем Прима прийшов на вогневий рубіж. Давайте подивимося на стрільбу Артема Прими, який вже розпочав свою роботу на вогневому рубежі. Ну і паралельно Олександр Жирний, який ногами сьогодні багато програє, як бачимо, і Семенову, і Примі. Вийшов найраніше, але останнім із цієї трійки закінчує свою стрільбу. У Артема Прима, на жаль, три промахи. Ще три промахи. Тобто сумарно сьогодні 7 штрафних хвилин у Артема Прими. У Жирного, на жаль, розклеїлася стрільба на останок. Схибив два останні патрони. Два останні постріли Олександр Жирний. 29-та позиція зараз у Прими, 33-та у Олександра Жирного. Ну, з таким темпом Олександру Жирному потрібно було просто якомога краще проходити вогневі рубежі, тому що на даний момент на трасі він, ну, скажімо так, не конкурентно здатним є. Ну і сьогодні, швидше за все, українська команда вестиме боротьбу винятково за потрапляння до очкової зони, як не сумно це констатувати. Владимир Чепелін приходить на фініш. Владимир Чепелін, який зараз бореться за п'єдестал пошани. А Владимир Чепелін, який, нагадаю, був третім і залишається третім після перетину фінішної смуги. Владимир Чепелін, який програв багато на останньому колі. Він програвав 51 секунду після останньої стрільби. Підсумку хвилиною 24 програв Владимир Чепелін. Зараз найцікавіший момент, чи вдасться Бьордалену на останньому колі ось подолати той гандикап, який був у Владимира Чепеліна. Нагадаю, що він був дуже серйозним, більш ніж хвилину вигравав Чепелін. На позначці 18,8 кілометра Владимир Чепелін зберігав свою перевагу. Вона вже становила менш ніж хвилину, але 45 секунд переваги мав Владимир Чепелін над Уле Амером Бьордаленом. І за кілометр 200 метрів важко буде, звичайно ж, навіть королю Бьордалену таке відіграти. Зараз наближається Бьордален вже до позначки 19,6 кілометрів, тобто за 400 метрів до фінішу. Біркелан на четвертій позиції. Ну ось, до речі, ще один спортсмен, який теоретично може поборотися, але лише теоретично. Тому що Біркелан також хвилину програє Владимиру Чепеліну у боротьбі за третє місце. Бенджамін Вегер на ваших екранах. А там, до речі, стріляє Віталій Кільчицький. Давайте подивимося на стрільбу українця Віталія Кільчицького. Ще два промахи у Віталія Кільчицького. І чекаємо зараз на його результат після третього вогневого рубежу. Тим часом Красимір Анів фінішує. Красимір Анів, який йшов поки що на четвертій позиції, бореться із Андрієм Растергуєвим. Але це поки що тимчасове явище. На п'ятій позиції фінішує Красимір Анів. А програвши, до речі, Андрію Растергуєву. Програвши одну секунду. Уле Анар Бьордален зараз повинен прийти на фініш. Бьордален, який все ж таки програє Владимиру Чепеліну. Третє місце у цій гонці на даний момент.
Можливо, хтось із пізньої стартової групи ще побореться, але є ще, раз повторюся, шанс у Біркелана, який йде четвертим після четвертого гнову рубежу. Але відстань між Біркеланом і Чепільним в одну хвилину. Бярдалин не зумів цю хвилину прибрати. На останньому колі відіграв кілька секунд, але при цьому залишається лише четвертим на даний момент його величність король біатлону Уле Айнар Бярдалин. Нагадаю, що у змішанні естафеті вдалося ветерану норвезького біатлону піднятися на п'єдестал пошани. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Сьогодні поза подіумом Уле Айнар Бярдалин. Ну і у нас є можливість відчути на собі біатлон і дежавю і побачити ще одне бронзове місце для білоруського біатлону сьогодні. Вчора надзвичайно приємно було і щирі привітання хочу надіслати білоруським болівальникам, які, звичайно ж, переживали за Дар'ю Юркевич. Я думаю, чимало вболівальників біатлону в Україні також тримали кулаки за Дар'ю Юркевич, яка зуміла напередодні піднятися на п'єдестал пошани. І цей успіх може повторити сьогодні Володимир Чепільн. Взагалі, індивідуальна гонка – це є та дисципліна, де білоруси стабільно вистрілюють в прямому і переносному значенні цього слова, і де на Олімпійських іграх чимало несподівано було і у Ванкувері, і у Сочі, якраз саме у цій дисципліні з боку білоруських представників біатлону. З Деннерсом лише у випадку нуля міг сьогодні боротися за місце у десятку найсильніших, але не вдалося Стенерсену відстрілятися на нуль на останньому гнового рубежі. Стенерсена ще два промахи, він не йшов непогано на екваторі цієї гонки, але в підсумку не зумів побидатися. У Віталія Кільчицького зараз 49-та позиція після третього гнового рубежу, 4 штрафні хвилини, нагадаю, у Віталія Кільчицького. Флоріан Граф, один з небагатьох, хто у пізній стартовій групі сьогодні може претендувати на високі місця. Флоріан Граф має 94-й стартовий номер. До речі, 95-й має Фелікс Ляйтнер. Молодий австрієць, про якого чимало говорилося. Я раджу звернути свою увагу на Фелікса Ляйтнера, який в свої 19 років мав низку хороших результатів. Як на мене, це майбутнє світового біатлону. Якщо вдасться ось безболісно подолати цей перехід від юнацького, молодіжного до дорослого біатлону Феліксу Ляйтнеру. Ну і далі, трохи пізніше, 103 номер у Фабіана Клода, який на 2 роки старшим є, аніж Ляйтнер. 21 рік Фабіану Клоду, який також тривалий час вже гупає у двері основної команди і у цьому сезоні отримав свій шанс у складі французької команди. Міхал Корчмар на останньому гнового рубежі. Корчмар, 2 промахи у його пасиві. Сергій Семенов зараз за 400 метрів до фінішу. 30-та позиція у Сергія Семенова. Одинадцять промахів у Сергія Семенова, і серед тих біатлоністів, які вже фінішували, це найгірший результат на даний момент. Дивлюся, серед тих біатлоністів, які відстрілялися вже на 4 вогневих рубежах, це також на даний момент найгірший показник. У попередньому сезоні активно експериментував Сергій Семенов із своєю роботою на вогневих рубежах. Але, як бачимо, поки що стабільності бракує. Симон Фуркат, який був серед останніх після першого вогневого рубежу, як бачимо, виправив ситуацію. Старший з братів Фуркатів і зараз піднявся фактично до десятки найсильніших. На 11-й позиції йде Симон Фуркат, перебуваючи вже на останньому колі. Антон Шипулін, який претендував на п'єдестал пошани лише 9-м, йшов за 400 метрів до фінішу. Антон Шипулін, зараз його ведуть вже до біатлонного стадіону на фінішну смугу. Приходить Антон Шипулін. Черговий такий апсет.
і для російського біатлону загалом, і для Антона Шипульна, зокрема. Як на мене, це психологія, як на мене, це якраз відсутність певності у власних силах завадила Антону Шипульну якісно пройти останній вогневий рубіж і поборотися за місце під біатлонним сонцем сьогодні. 3:04 і підсумку програв Антон Шипулін Мартену Форкаду і 9-ту позицію зайняв Антон Шипулін на даний момент. А там за спиною є Біркелан, який швидше за все обжене Антона Шипуліна. Нас, до речі, Біркелан цікавить в контексті його ймовірної боротьби з Володимиром Чепільним. На позначці 18,8 кілометри. Біркелан наблизився до Чепільна, але знову ж таки наблизився лише на відстань 40 секунд. Тобто знімає навіть не кількома секундами, а десятками свої відставання. Біркелан, але я не думаю, що відіграти вдасться усі 40 секунд за кілометр і 200 метрів, які ще залишається подолати норвезькому біатлоністу. Такий подвійний іспит з боку і Ула Енера Бьордала, і Ларса Алге Біркеланда Володимир Чепілін сьогодні витримує на даний момент. Вдається поки що, як бачимо, триматися на третій позиції. Досвідченому 28-річному білоруському спортсмену. Небагато подібних досягнень взагалі було у Володимира Чепільна в кар'єрі. Це найкращий результат буде для Володимира Чепільна. Ну, напередодні Дар'я Юркевич, яка є однолітком Володимира Чепільна, зуміла піднятися на бронзову сходинку п'єдесталу пошани, і сьогодні швидше за все це вдасться Володимиру Чепільну. Не будемо поки що ставити крапку, тому що є, в принципі, пізні стартові номери, які теоретично може також пободатися, позмагатися. І біатлон річ дуже непередбачувана. Пригадуєте, як Екатерина Юрлова кілька років тому, маючи один з пізніх стартових номерів, у підсумку стала на чемпіонаті світу, навіть не на етапі Кубка світу, а на чемпіонаті світу стала володаркою золотої нагороди. Екатерина Юрлова, яка зараз відчуватиме найближчим часом приємні емоції материнства, але яка пообіцяла вже найближчим часом повернутися до біатлону ще наприкінці цього сезону, ймовірно, Екатерина Юрлова вийде на трасу. Ну, нагадаю, що в тій самій ситуації побувала наша Віта Семеренко, яка народила дитину, народила сина Марка, з чим, звичайно ж, вітаємо Віту Семеренко, і потрохи вже почала приступати до тренувань. Наша одна з найтитулованіших спортсменок. Плюс за індивідуальною програмою готується Валентина Семеренко. Вже найближчим часом у Поклюці повинні зустрітися Валентина Семеренко і тренери української команди для того, щоб подивитися, оцінити теперішній стан Валентина Семеренко. Ну і прийняти рішення відносно того, чи візьме участь, напевно, вже після новорічних етапах Кубка світу, чи потрібно через етапи Кубка IBU набрати форму і демонструвати результат. Словак Хасіла. Я пройшов зараз на вогневий рубіж. Неточний постріл Томаша Хасіла вже є у його пасиві. Два промахи сумарно на даний момент після трьох вогневих рубежів у Томаша Хасіла. Зараз подивимося, хто ще на трасі з пізніх стартових номерів і хто сьогодні може претендувати на високі місця, на кого потрібно насамперед звернути свою увагу.
Після третього вогневого рубежу зараз Даніель Мазотіч йде на 11-й позиції. І він стартував під 62-м номером. Ось Даніель Мазотіч. Це не Мазотіч, це нам показують росіяни. Даніель Мазотіч на передньому плані. Відомий віковий австрійський біатлоніст, який має перспективу поборотися сьогодні за місце у топ-десятку. Вже поступається, як бачимо, Володимир Чепільно, навіть не розпочавши роботу на вогневому рубежі. Тим часом Віталій Кільчицький щойно відстрілявся. У Віталія Кільчицького, на жаль, ще один промах. І зараз подивимося на результат українця Віталія Кільчицького вже після виходу з біатлону стадіону. У Віталія Кільчицького, нагадаю, 60-й стартовий номер, 62-й у Даніеля Мазотіча. Кільчицький 39-й на даний момент. Тобто на межі очкової зони, в принципі, ще є достатньо біатлоністів за спиною, які можуть поборотися з Віталієм Кільчицьким. Але при цьому у самого Віталія Кільчицького є перспективи поборотися на останньому колі зі своїми опонентами. Даніель Мазотіч з одним промахом, який завадить йому швидше за все боротися за квіткову церемонію, так точно. Можливо, навіть і за десятку сильніших буде важко поборотися. Томас Бармаліні. Два промахи, сумарно 4 штрафні хвилини зараз у пасові Томаса Бармаліні. Підходить до закінчення гонка для Торстена Стенерсена. А великі сподівання сьогодні були покладені на Стенерсена і Лінстріма. До екватору гонки обидва йшли непогано, але потім почали валитися. Володимир Семаков зараз на вогневому рубежі. Один промах у Володимира Сімакова. Чекаємо зараз на його результат. Нагадаю, що це третій вогневий рубіж був для українця. У Торстена Стенерсена вже на фініші 30-й результат. Ну, за ідеєю повинен залишитися все ж таки Стенерсен в очковій зоні. 4 штрафні хвилини були у його пасиві. І 30-те місце для одного з лідерів чоловічої команди Швеції. Але тут потрібно робити поправку на те, що Стенерсен є представником шведської команди, яка останнім часом зірок з неба не хапає. Володимир Сімаков 30-те місце зараз посідає. Володимира Сімакова найкращий поки що результат серед українців в плані якості стрільби. Після трьох вогневих рубежів на даний момент у Володимира Сімакова 2 штрафні хвилини. Швидкість, на жаль, поки що підкачує українця. Не вдається 31-річному Володимиру Сімакову впоратися із швидкістю безпосередньо на трасі. Флоріан Граф, Фелікс Лейтнер і Фабіен Клод. Це спортсмени з пізньої стартової групи, на яких потрібно звернути свою увагу. Ну і тут місцевий також біатлоніст Пепе Фемлін. Молодий 24-річний уродженець, власне, Естерсунда. Флоріан Граф точно стріляє. 3-0 зараз у активі Флоріана Графа. І Флоріан Граф навіть має перспективи сьогодні поборотися за п'єдестал пошани. На даний момент 6-те місце, але якщо він стріляється точно на останньому вогневому рубежі, є можливість Флоріана Графа боротися, ще раз повторюся, за подіум навіть. 2 хвилини 28 секунд він програє, але при цьому нагадаю, що фактично усі спортсмени із чільної групи завалили стрільбу на останньому вогневому рубежі. Попереду ще 2 кола у Флоріана Графа. Він знає результати своїх супротивників. З одного боку це плюс, з іншого боку пізній стартовий номер має в собі і мінус, тому що вже розбивається траса в Естерсунді, навіть візуально помітно, що немає того глянцу, який був ще на початку цієї гонки. Цього року, на щастя, вдалося організаторам вирішити проблеми з
зі снігом. Якщо у попередніх сезонах були тут істотні проблеми, накидали штучного снігу в переміжку із природнім. Ну і підсумку така своєрідна снігова каша утворювалася в переміжку із камінцями, галькою, що псувало лижі, що позначалося і на якості проходження дистанції, на швидкості. Цьогоріч набагато менші подібні проблеми. А Мартан Фуркат, ну вже його вінчують і як переможця цієї гонки. Навіть якщо точно відстріляється граф, особливих шансів конкурувати з Мартаном Фуркатом немає. І Мартан Фуркат, я думаю, вже зараз може приймати привітання, але сам граф може боротися, ще раз нагадаю, за п'єдестал пошани сьогодні. Флоріан Граф зараз програє долю, розторгує Шипуліну і Бьо. Але ще раз повторюся, що кожен з них мав проблеми на останньому вогневому рубежі. І Граф зараз виграє у Чепільна перед останніми двома колами 13 секунд. Роман Рес з Німеччини. Три промахи у Романа Реса. Ну і плюс два попередні промахи. Сумарно 5 штрафних хвилин сьогодні у цього молодого німецького біатлоніста. Нове ім'я у світовому біатлоні – Роман Рес. А зараз наприкінці четвертого десятку. Його місце – 39-та позиція. У нас головні сподівання щодо входження до очкової зони сьогодні покладені на Володимира Сімакова, який зараз на передостанньому колі працює. Інші українці, ну фактично усі фінішували, за винятком Віталія Кільчицького. Давайте швиденько подивимося на результати. На жаль, на останніх позиціях зараз йдуть Олександр Жирний і Сергій Семенов. 8 штрафних хвилин у Жирного, 11 у Сергія Семенова. 50-та і 51-ша позиція відповідно. З 51-го, власне, спортсмена, які вже фінішували. Вище Артем Приму на 40-й позиції, але зрозуміло, що це питання часу лише, коли випаде Артем Прима із очкової зони. Не будемо забувати про завдання боротися у Кубку націй. Як мінімум, за збереження цієї квоти, звичайно ж, десь у далеких рожевих мріях ми сподіваємося її на підвищення квоти до 6 спортсменів, але навряд чи це станеться у цьому році. Ще дуже і дуже цього б хотілося. Жан-Гійом Беатрікс. 4 штрафні хвилини у пасиві загалом має в сьогоднішній гонці. Жан-Гійом Беатрікс повинен боротися за очкову зону сьогодні. 26-та позиція. 4 хвилини, 12 секунд відставання від свого співвітчизника Мартена Фуркада. Дивлюся зараз на результати Флоріана Графа на передостанньому четвертому колі. Ще не підійшов він до позначки 14,8 кілометри. А тут насамперед потрібно дивитися на результати Графа в контексті Володимира Чепільна. В Білорусі якраз зараз, напевне, на цей момент, на цю заочну конкуренцію звертають основну свою увагу. Ну, зізнаюся щиро, що мої симпатії сьогодні, звичайно ж, на боці білоруса Володимира Чепільна. Рідко коли таке роблю, коли висловлюю свої симпатії, але я думаю, ви зрозумієте. І я переконаний, що багато хто з українських вболівальників також зараз переживають і тримають кулаки за Володимира Чепільна. Чекають на закінчення цієї гонки вболівальники. Приємно бачити і український прапор, а поруч із російським. І білоруським. Томаш Хасіла із Словаччини тим часом на останній вогневий рубіж прийшов. Ну,
А то ж Томаш Хацела зараз вестиме боротьбу на останньому вогневому рубежі. Ну, йде він по четвертому результату. Сьогодні Хасела, якщо вистріляється точно, буде претендувати на топ-10. Але для цього потрібно 5-5 вибивати зараз. Хасела один раз схибив, а сумарно 3 штрафні хвилини у пасиві зараз у Томаша Хасели. Віталій Кільчицький щойно фінішував, 39-та позиція українця Віталія Кільчицького. На жаль, не складається сьогоднішня гонка для українців. Це вже зараз можна говорити, навіть до фінішу Володимира Сімакова. Ми чекаємо, до речі, Сімакова буквально через 3 хвилини на останньому вогневому рубежі. У Сімакова сьогодні є реальні перспективи щодо входження до очкової зони, але також потрібно якомога краще відстрілятися. Флоріан Граф зараз на передостанньому колі. Граф, до речі, вигравав 8 секунд на позначці 14,8 кілометри у Владимира Чепільна. Ну і зараз, швидше за все, буде розв'язка в боротьбі якраз за бронзові нагороди цієї гонки. Флоріан Граф 3-0 має у своєму активі. До позначки 15,6 кілометрів зараз наближається Флоріан Граф. Нагадаю, що 4 з 5 українців фінішували. Найкращу позицію серед українців зараз займає Віталій Кільчицький, який вже вибив, на жаль, з очкової зони. 41-е місце у Кільчицького, 45-та позиція у Артема Прими, 57-ма у Жирного і 58-ма у Семенова. А Володимир Сімаков зараз також наближається до вогневого рубежу. Уважно будемо стежити за роботою Володимира Сімакова. Тим часом Хенрік Лабелун фінішував. Але сьогодні великі проблеми, 9 штрафних хвилин у Хенріка Лабелуна і лише 49-та позиція для відомого норвезького біатлоніста. А нагадаю, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Мітя Дріновець з Словенії на вогневому рубежі. Флоріан Граф залишається вище, ніж Владимир Чепілін на даний момент. Флоріан Граф, який буквально через хвилину з'явиться тут на вогневому рубежі. Ну ось Володимир Сімаков, до речі, на дальньому плані проводить стрільбу Володимир Сімаков. Один промах у Володимира Сімакова на останньому вогневому рубежі. В принципі, нормальний показник, як мінімум найкращий у нашій команді. 3 штрафні хвилини лише у Володимира Сімакова в сьогоднішній гонці. В принципі, для Естерсунда, для індивідуальної гонки на 20 кілометрів, це більш-менш нормальний показник. Флоріан Граф. Розв'язка цієї гонки. Флоріан Граф і його вирішальний, я б навіть сказав, медалевий вогневий рубіж. Один промах, і це означає, що Чепілін буде бронзовим призером. Розчарований німецький тренер. Він чудово розуміє, що лише нуль давав шанси Флоріану Графу сьогодні боротися за п'єдестал пошани. І була така перспектива. Там цікаво буде подивитися, наскільки
сантиметрів від цілі пройшла куля після останнього пострілу. Хвилина 55. Зараз відставання Флоріана Графа, але тут найцікавіше подивитися його відставання від Владіміра Чепіліна. Воно достатньо великим і навряд чи відігрувальним є на останньому колі. Хвилину і 4 секунди програє Флоріан Граф на даний момент у Владіміра Чепіліна. Враховуючи те, у якому стані зараз траса, враховуючи те, що Чепіліна не зуміла обіграти на останньому колі ні Бьордала, ні Біркела, я не думаю, що це вдасться Флоріану Граф. А якби стрільнув, до речі, в нуль, там була відстань лише в 4 секунди. Ну, з одного боку, ми позбавлені якоїсь інтриги на останньому колі, але з іншого боку, я думаю, вже зараз можна вітати наших друзів із Білорусі із другою бронзовою нагородою на етапах Кубка світу цього сезону. Ну, як бачимо, не лише Дарією Домрачевою єдиною. Багато її білоруська земля, і Дар'я Юркевич, і сьогодні Владимир Чепілін демонструють, що мають порох у порохівницях і можуть навіть в 28-річному віці здобувати медалі на етапах Кубка світу. Роман Рес фінішує 39-м. Але знову ж таки, це тимчасове явище, тому що є Флоріан Граф, який 100% випередить Романа Реса. Плюс є ще кілька біатлоністів, які повинні, в принципі, увійти до 40 найкращих і посунути, відповідно, Романа Реса з 39-ї позиції. На даний момент табель про ранги ви бачите на ваших екранах. Найкращим на даний момент є Мартен Фуркат, але я думаю, що тут у першому десятку особливих змін не повинно бути. Питання у тому, на якій позиції буде Граф. Він бореться за 7-8 місце, там висока щільність результатів, до речі. Граф якраз у цій групі щільній, де Біркелан, Бьордален, Анів, Растаргуєв, Вегер, Лінстрьом, де буквально 1-2 секунди між спортсменами. І зараз передбачити, на якій позиції буде Флоріан Граф, надзвичайно важко. Швидше за все, у нас вже п'єдестал пошани сформований. Це Фуркат, Біо, Чепілін. Тут лише якесь супер-мега-біатлонне диво повинно статися, щоб хтось із біатлоністів, які перебувають на трасі, зараз поборолися за високі місця. Ну, є Румун Пікіано, який зараз на 13-й позиції йде за 400 метрів до закінчення цієї гонки. Жан-Гійом Беатрікс фінішує 30-м. Корнел Пікіано із Румунії зараз наближається до біатлонного стадіону. Я переконаний, що його фініш нам, звичайно ж, покажуть. Ну, ось на ваших екранах Корнел Пікіано. Дивимося фініш. Йде по 13-му результату Румун. Ну і підсумку посідає таке 13-те місце. Дуже серйозний і дуже хороший результат для Корнела Пікіано. А в нього сьогодні 3 штрафні хвилини. Ну і зверніть увагу, що в принципі небагато він ногами програв на 10-кілометровій дистанції Мартена Фуркаду. Томас Гронман з Фінляндії. 3 хвилини 55 секунд, поточна 17-та позиція. Флоріан Граф зараз на останньому колі, але вже без перспектив піднятися на п'єдестал пошани. Зрозуміло, що розчарованим є
німецький біатлоніст Флоріан Граф, який зараз бореться лише за десятку найсильніших, хоча мав реальні перспективи поборотися з Володимиром Чепільним навіть за третє місце за бронзову нагороду в сьогоднішній гонці. Поки що на восьмій позиції Флоріан Граф, але зверніть увагу, що розрив у результатах невеликий. Він 14 секунд виграє у найближчого супротивника за восьму позицію, але при цьому програє якусь мить суперникам, які йдуть вище, це Растаргоєв і Анів. І якраз це головні орієнтири для Флоріана Графа. А наш Володимир Симаков зараз йде на 39-й позиції. До фінішу, до речі, підходить Володимир Симаков. Він за 400 метрів до фінішу продемонстрував якраз 39-й результат. 41-м, щоправда, був на позначці 18,8 кілометри. Там кілька спортсменів, зокрема Флоріан Граф, якраз долає ці позначки, перевершуючи показники Володимира Симакова і таким чином опускаючи його у підсумковому протоколі все нижче і нижче. Зараз питання, чи сьогодні хоча б один з українців потрапить до очкової зони чи ні. Чекають зараз режисери на фініші Флоріана Графа. Чекаємо ми Володимира Симакова. Симаков щойно фінішував. Симаков. Ні, зараз підходить до фінішу Володимир Симаков. А 40-го в нього вже була позиція. Ось Флоріан Граф. Флоріан Граф до фінішу підходить. Фінішував Володимир Симаков, 40-го позиція, але, на жаль, зараз буквально через якісь 30-40 секунд Флоріан Граф виконає українця, єдиного українця, який сьогодні реально претендував на очкову зону із 40 найкращих. Ну, не склалася в нас сьогодні гонка. На жаль, абсолютно не склалася. Особливо неприємно вразила стрільба Сергія Семена. На сітці 8 з 10. Не влучив Сергій Семенов. Сумарно 11 штрафних хвилин. Флоріан Граф. Восьмий результат таки витримав. А як бачимо, Граф вперся на останніх кілометрах цієї дистанції. Попри розчарування, але зумів залишити за собою восьме місце. Не дав можливості Лінстрюму і Вегеру обігнати себе в цій заочній боротьбі. Але при цьому не наздогнав Аніва. 4 секунди у підсумку програв Флоріан Граф Красиміру Аніву. Отож, топ-десятка до вашої уваги. Мартан Фуркат перший, Йоханнес Бьо другий, Владимир Чепілін. Увага, головна несподіванка сьогоднішньої гонки. Владимир Чепілін, на відміну від Дар'ї Юркевич, не зумів з нулем пройти вогневі рубежі. Але навіть один неточний постріл допоміг Владимиру Чепіліну сьогодні піднятися на третє місце. Сьогодні, до речі, дивлюся, жоден із спортсменів не зумів на нулі відстрілятися на усіх чотирьох вогневих рубежах. Четверте місце посідає Ларс Елге Біркелан, який виграв 6 секунд в Оле Айнера Бірдална. Ну і замикає у нас квіткову церемонію Андрій Растаргоєв, який посідає шосте місце. На сьомій позиції Красимір Анів, восьмим є Флоріан Граф, дев'ятий Фредерік Лінстрем і десята позиція у швейцарця Бенджаміна Вегера. Серед українців, які результати, найкращий результат у Володимира Симакова, 41-е місце, на жаль, за межами очкової зони. В принципі, одне залікове очко не особливо допомогло там українській команді, але це психологічний момент, що усі українці сьогодні поза межами очкової зони, це дуже неприємний момент, який потрібно пережити, який потрібно прийняти і рухатися далі. 53-те місце у Віталія Кільчицького. 3 штрафні хвилини у Симакова, 5 штрафних хвилин у Кільчицького. 59-та позиція у Прими, 7 штрафних хвилин. Далі 87-ма у Жирного,
8 штрафних хвилин і повний завал у Семенова, 88 позиція і 11 штрафних хвилин. Нагадую вам, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Приймають привітання зараз вболівальники Мартана Фуркада. Довів Мартан Фуркад, що зараз на даний момент він найкращих. На даний момент він є недосяжним для інших. І навіть достатньо швидкий, один з найпотужніших у функціональному плані Йоханнесбю. Сьогодні чистим ходом на трасі програв 29,5 секунд Мартану Фуркаду за однакової стрільби. А давайте трошки аналітики також додамо до нашої трансляції. Подивимося зараз на показники. Безпосередньо на кожному скіл. На першому колі Мартан Фуркад був найшвидшим. У Йоханнесбю виграв 3,5 секунди. Сергій Семенов, до речі, був достатньо швидким на першому колі. 17-та позиція, лише 16,5 секунд Сергій Семенов програв Мартану Фуркаду. А далі на другому колі, яка у нас ситуація. На другому колі, знову ж таки, Мартан Фуркад був найшвидшим. Йоханнесбю фактично те саме виграв, 3,5 секунди. Сергій Семенов знову залишився, до речі, 17-тим. Цього разу, щоправда, вже 22 секунди програв Мартана Фуркаду. І Артем Прима непоганий результат показав, 18 місце, тобто вже два українці у топ-20 були. На третьому колі найкращий результат вже мав Хенрік Лабалун, який випередив Йоханнесбю. Ось Мартан Фуркад трошки скинув швидкість і був лише п'ятим. Сергій Семенов, як прийнято казати, послідовність і стабільність – це ознака класу, знову був 17-тим. Ну і знову приблизно ті самі 20 секунд програв, 18,5 секунди цього разу Сергій Семенов програв. На четвертому, на передостанньому колі вже найшвидшим був у нас Сімон Шемп. Сімон Шемп 2,5 секунди виграв Йоханнесбю. Мартан Фуркад був сьомим, але в принципі поблизу від лідерів, лише 5 секунд програв. Ну і вперше у нас Сергій Семенов вибув із двадцятки найсильніших за швидкістю безпосередньо на колі. 30-те місце було у Сергія Семенова, але за секундами, знову ж таки, відставання фактично те саме, 19,8 секунди. Тобто на чотирьох колах, на кожному скіл Сергій Семенов лідером програвав порядка 20 секунд. Ну і на останньому колі Мартан Фуркад, знаючи результати своїх суперників, йому, звичайно ж, доповідали тренери, як рухається Йоханнесбю, який на 2,5 хвилини пізніше вийшов на трасу, ну і, в принципі, був на трасі в часовому інтервалі 2,5 хвилини за спиною у Мартана Фуркада. Він знав, француз, що потрібно бігти якомога швидше і потрібно вигравати в цій заочній боротьбі у Йоханнесбю. І на останньому колі виграв 13,4 секунди. Що підсумку і визначило долю переможця і не дав можливості Фуркад засумніватися у тому гандикапу, у тій перевазі, яку він мав після останнього огнового рубежу. Йоханнесбю зараз на останньому колі показав четвертий результат. 13 секунд програв. У Сергія Семенова на останньому колі 23-й результат. Але цього разу вже 30 секунд програв Сергій Семенов. Тобто констатуємо факт, що у нас у Сергія Семенова на стартових чотирьох колах було в середньому 20 секунд відставання на кожному скіл. І на останньому колі, можливо, десь вже втративши мотивацію, закінчуючи формально цю гонку, розуміючи, що сьогодні не можна претендувати на високі місця, Сергій Семенов збав оберти для того, щоб взяти невеличкий перепочинок перед наступними стартами. Нагадаю, вже у суботу буде наступна гонка, спринтерська дисципліна, де у нас повернеться Дмитро Підручний, який пропускав свою неулюблену індивідуалку сьогодні, але будемо сподіватися на те, що і Підручний, і Семена, і інші партнери по команді продемонструють хороші результати. Ну, швидше за все, там бігтиме Артем Прима і Олександр Жини, а ось хто, Сімаков чи Кільчицький, стане п'ятим біатлоністом у спринтерській гонці, це вирішуватиме вже тренерський штаб. Сьогодні Сімаков мав кращі результати, ніж Кільчицький, але якщо подивитися на швидкість, то у Кільчицького вона є набагато вищою, а власне швидкість все ж таки є більшим орієнтиром у спринтерській гонці, де вага кожного неточного пострілу не така солідна, як в індивідуальних перегонах. Ну і наостанок давайте щодо аналітики скажемо про загальний час
проведений на трасі, в кого була найкраща швидкість загалом на цій дистанції. Мартен Фуркат був найшвидшим. Сумарно він вбив, виграв трохи менше, аніж 15 секунд. Юліан Еберхард, про якого ми згадували, австрієць, який, як завжди, є одним з найшвидших, але при цьому ніколи не є стабільним на вогневому рубежі. Він сьогодні третій результат за швидкістю мав. 22 секунди лише програвши Мартену Фуркаду, ну і, відповідно, 7 секунд програвши Йоханнесу Бьо. Четвертим, до речі, за швидкістю став Хенрік Лабелун, п'ятий Сімон Шамп, шостий Бенедікт Доль, сьомий Шлезінгер, далі Іліїв, Бьордален і Расторгуєв. Ось така десятка найсильніша. Сергій Семенов замкнув другий десяток. Сергій Семенов став 20-м спортсменом за швидкістю сьогодні, хвилиною і 37 програвши Мартену Фуркаду. В принципі, на такій марафонській дистанції, як 20 кілометрів, я не скажу, що це провальний виступ і провальне відставання, відповідно. У Артема Приме був 37-й результат за швидкістю. Він 2 хвилини 23 секунди програв Мартену Фуркаду. Від Семенова за швидкістю відстав приблизно на 45 секунд. Далі у нас йде Віталій Кільчицький, 66-те місце за швидкістю. У Володимира Сімакова 74-й результат за швидкістю. І, до речі, Сімаков випередив навіть за швидкістю Олександра Жирного, випередив буквально на 9 секунд, але факт є факт. Нагадаю, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, у нас закінчується трансляція. Я для вас нагадаю, що попереду на нас ще чекають два змагальні дні. У суботу змагатимуться жінки і чоловіки у спринті. О 12.45 розпочнуться жінки, о 15.45 чоловіки. І у неділю закінчиться перший етап в Вестерсунді персютом у жінок о 12.50. О 12.15, перепрошую, і у чоловіків о 14.20. Усі чотири гонки у прямій трансляції на UA перший ви зможете побачити, тому не забувайте, що завтра після дня відпочинку зустрічаємося з вами о 12.40 за київським часом суботнього ранку, для того, щоб разом подивитися і повболівати за наших жінок у спринтерській гонці на 7,5 кілометри. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу трансляцію. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Стелярчук. На все добре. До побачення.